У Чернівецькій школі вивчатимуть російську мову як другу іноземну. Цим досягненням похизувався буковинський нардеп Михайло Папієв. Сам же обранець вважає закон України про повну загальну середню освіту антиконституційним. Адміністрація Чернівецької школи номер 4 вирішила залишити у програмі на 2021-2022 навчальний рік вивчення російської мови як другої іноземної. Рішення пролобіював буковинський нардеп від опозиційної платформи «За життя» Михайло Папієв, який пояснив свою ініціативу зверненням батьків-школярів. Народний депутат вважає, що закон про повну загальну середню освіту дискримінує громадян за мовною ознакою. Йдеться в повідомленні прес-служби ОПЗЖ. В управлінні освіти Чернівецької міської ради ситуацію поки не коментують, тож достеменно невідомо, чи лише в четвертій школі вивчатимуть російську як другу іноземну, чи, можливо, нова очільниця підтримує такі зміни у всіх закладах середньої освіти. Нагадаємо, відповідно до закону України про повну загальну середню освіту з вересня 2020 року російськомовні школи повинні перейти на українську мову навчання, а школи з мовами нацменшин, які належать до мов Євросоюзу, з вересня 2023. Також закон передбачає вивчення офіційних мов Європейського Союзу у якості іноземної. До слова, їх 24, і в переліку російської мови немає.